16-річна Євгенія хоче піжаму з квіточками та книжку про школярів. 16-річний Денис – футбольний м'яч. Такі вони побажання юних черкасців. Вони невибагливі і, як завжди, хочуть іграшок, солодощів, одяг та книжки. Вже третій рік поспіль черкасці мають нагоду стати для конкретної дитини чарівниками. На новорічній ялинці у 5 найбільших торговельних центрах – Плазмі, будинку торгівлі, Екваторі, Великій кишені та Дніпроплазі – небайдужі жителі міста обирають листівку з проханням дитини. І кожного року всі бажання дітей здійснюються. Мер Сергій Одарич говорить, що така свідома позиція черкасців зворушлива. Минулого року було ще більше побоювань, тому що якраз вирувала над нами, саме був такий пік економічних і фінансових негараздів, скорочувались робочі місця в місті, зменшувались доходи людей, але, ви знаєте, таке щастя було, що жодна листівочка, жодне побажання наших дітей не залишилося поза увагою. Благодійний проект є унікальним, стверджує організатор Анжела Одарич. Адже своєю активністю люди показують небайдужість і бажання втілити в життя мрію дітей. Реалізуючи, виконуючи ці бажання дітей, ми робимо їх щасливими. Ми допомагаємо їм вірити в те, що чудо на світі існує. І воно обов'язково приходить до кожної дитини. В Черкасах живе близько 1500 дітей, до яких Дід Мороз не завжди приходить. Це діти, позбавлені батьківської любові, діти-сироти та діти з особливими потребами. Діти ті, які пишуть листи, вони багато хто з них, мабуть, більшість із них, які ніколи не отримували подарунків взагалі. Допомогти дітям можна не лише купуючи подарунки. Біля ялинок є скриньки, в які кожен небайдужий може внести свою частку для здійснення дитячої мрії. За ці кошти малечі докуплять гостинці, які не придбали черкасці. Цього року організатори акції мають особливе побажання. Якщо є ваше бажання купити для дитини подарунок, напишіть для дитини 2-3 теплих слова. Підпишіть своїм власним ім'ям. Вручати новорічні подарунки міська влада буде з 19 грудня. Саме тоді волонтери, переодягнені в Дідів Морозів та Снігурок, розноситимуть їх маленьким адресатам. Юлія Кропива, Владислав Тягун, Віка Новини.